Так, дійшла в мене черга до винта. Починаю збирати. Чотири лопасті вже прикрутив. Перекручую ось так на чотири болти М8. Ось так все конкретно, надійно. Так, одне з питань, яке я вже бачу наперед, буде який діаметр винта. Ну, ось в моєму випадку вийшло 2 метри, 30, майже 7 сантиметрів. Ну, а одна лопасть 1,15 м. Ось такого діаметру буде винт. Відцентрував винта. По моїм підрахункам, може десь якісь маленькі дисбаланси є, теж будемо виправляти. По факту вже, як будемо бачити, чи буде бити, знімемо, це в принципі недовго, і відцентруємо. Так старався я всі лопасті робити по вазі, так само ці всі що направляючки, всі виважував там до грама, до двох. То все, в принципі, повинно бути нормально. Також виставив, забив ось кусочок шинки і виставив розстояння між шинкою і лопасті. Ну, теж гуляє, ну, небагато, десь 1,5-2 сантиметра, ну, то сантиметр там буде. Хоча сантиметра до двох. Гуляє. Підтягував, поставив ось такі тросики. І підтягував тросиком. Тросик натягуєш, воно видно. Лопасть сюди вбирається. Ну, так натягнув. Ось так виглядає. Зараз будемо підключати провод до вітряка. Ну і сьогодні вже затягують вінт.